Доброго дня, мене звати Олексій Олефіренко, я лікар-ортопед-травматолог. Сьогодні ми поговоримо про прекрасний метод фізіотерапевтичного лікування – ударно-хвильову терапію. І поговоримо про апарат чеського виробництва фірми Alvi Praga FIOPRO 2000. Що являє собою ударно-хвильова терапія, на чому базується принцип впливу? Ударно-хвильова терапія є сучасним дієвим засобом фізіотерапії. Впливає на тканини організму, стимулюючи обмінні процеси, стимулюючи проростання нових судин, стимулюючи розмноження фібробластів в таргетній ділянці і загалом сприяє відновленню травмованої чи перевантаженої ділянки сухожилка, зв'язки чи м'яза. Які види ударно-хвильової терапії існують і який саме тип представлений в апараті FIOPRO 2000? На сьогодні в світі існує два принципово різні види ударно-хвильової терапії. Це фокусована ударно-хвильова терапія та радіальна ударно-хвильова терапія. Даний апарат є апаратом радіальної ударної хвильової терапії, тобто ми не можемо задавати глибину фокусу хвиль, проте наукові дослідження говорять, що клінічна ефективність суттєво не відрізняється при використанні радіальної фокусованої ударно-хвильової терапії. Радіальна ударно-хвильова терапія, ми не можемо задавати глибину фокусу, проте ми можемо задавати площу початкового контакту з тканинами організму за рахунок також зміни насадки на пістолеті. Є 5 видів насадок, які відрізняються по діаметру. Відповідно, чим менший діаметр насадки, тим більш концентрований терапевтичний вплив на ту чи іншу ділянку. Для лікування яких захворювань найчастіше застосовують УХТ? Ударно-хвильова терапія найчастіше використовується при лікуванні всіх ентезопатій. Це такі як плантарний фасцит, лікоть гольфіста, лікоть тенісіста, вони ж епікондиліти, ахілобурсит, коліно бігуна, коліно пригуна та інші. Крім ентезопатій, ударно-хвильова терапія також показала свою ефективність при лікуванні сповільнено консолідованих переломів, міофасціальних синдромів та для руйнування кальцифікуючих відкладень при кальцифікуючому тендініті сухожилки. В яких напрямах медицини використовують цю технологію? Ударно-хвильова терапія використовується в декількох напрямках медицини. Найбільше показань – це лікування захворювань опорно-рухового апарату. І, відповідно, я як лікар-ортопед-травматолог з вами про це зараз говорю. Також ударно-хвильова терапія є ефективною і застосовується в урології та використовується в косметології для руйнування жирових відкладень. Чи багато протипоказів нараховує методика? Загалом ударно-хвильова терапія є неінвазивним методом фізіотерапевтичного лікування. Відповідно, протипоказів є небагато, але вони є. Серед протипоказів до використання ударно-хвильової терапії є пошкодження шкірних покривів безпосередньо в ділянці впливу. Також до протипоказів можна віднести інфекційні захворювання безпосередньо, які зараз наявні у пацієнта. Тобто, якщо у пацієнта підвищена температура, є виражений запальний процес, не варто проводити ударно-хвильову терапію. Ударно-хвильову терапію не можна проводити пацієнтам, у кого є кардіо- та нейростимулятори, тому що це може впливати на їхню роботу. Не рекомендується вагітним пацієнтам та не рекомендується пацієнтам, у кого є активні онкологічні процеси. Тобто це не перенесено якесь доброякісне новоутворення років 10 тому, а безпосередньо пацієнт на даний момент проходить лікування з приводу новоутворення. Скільки сеансів нараховує стандартний курс ударно-хвильової терапії? Кількість сеансів та їх частота може змінюватись лікарем, який призначає ударно-хвильову терапію, проте стандартний курс в себе включає від 3 до 7 сеансів з інтервалом 5-7 днів.
З якими методиками найчастіше поєднується? Ударна хвильова терапія дійсно використовується в більшості випадків в комбінованому лікуванні та поєднується з іншими засобами фізіотерапевтичного лікування, такі як магнітотерапія, ультразвукова терапія. Поєднується в комплексі з заняттям лікувальної фізкультури з реабілітологом та медикаментозним лікуванням. Часто використовується на етапах реабілітації після операції як на суглобах, так і на кістках. Чи потрібні препарати або розхідні матеріали для проведення процедури? Для проведення сеансу ударно-хвильової терапії нам не потрібні препарати. Процедура є неінвазивна і все, що нам потрібно, це перчатки та акустично-провідний гель. Тобто на ударну голівку ми наносимо акустично-провідний гель для того, щоб хвиля могла потрапити з пістолета відповідно в таргетну ділянку. Гель можна використовувати абсолютно звичайний, неспецифічний, той, який використовується під час проведення ультразвукових досліджень, наприклад. Гель для максимального комфорту пацієнта краще підігрівати перед сеансом, особливо в холодну пору року. Контактна поверхня має оброблятися водними розчинами антисептиків для того, щоб знезаражувати. Спиртові антисептики не варто використовувати, тому що вони можуть впливати на пластикові компоненти апарату. Що відчуває пацієнт в процесі сеансу? В процесі сеансу пацієнт може відчувати незначний біль в діапазоні від 1 до 3-4 балів по 10-бальній шкалі. Це є нормою. Якщо пацієнт взагалі не відчуває, то це є не дуже добре, тому що методика є стимулююча, і відповідно, коли відбувається цей стимулюючий вплив, це проявляється як болем. Може після сеансу з'являється незначний набряк. В процесі сеансу ділянка шкіри, на яку відбувається вплив, може червоніти. Тобто, коли з'являється почервоніння шкіри, це є нормальним протягом сеансу. Якщо пацієнт відчуває різкий біль або прострілюючий біль, це є ненормально і свідчить про те, що нам варто зменшити енергію впливу протягом сеансу для того, щоб пацієнту було максимально комфортно. Якщо з'являється прострілюючий біль, це може свідчити про те, що ми десь направили вплив на нервовий стовбур і відповідно потрібно змістити ділянку впливу в іншу сторону. Розкажіть, будь ласка, який стандартний протокол для проведення процедури ентезопатії? Ентезопатії, як я вже говорив, найбільш частий діагноз, де використовується ударна хвильова терапія, це 80-90% пацієнтів, з якими працює ортопед-травматолог, це будуть саме пацієнти з ентезопатіями. І стандартний протокол передбачає те, що ми на початку сеансу задаємо силу удара в 1 бар. Якщо пацієнту протягом сеансу через 100, 200, 300 ударів комфортно, ми силу удару можемо збільшувати протягом сеансу до 4 бар. 4 бари – це вважається стандартна енергія, з якою ми маємо виконувати всі подальші сеанси, звісно, якщо пацієнту не боляче, якщо йому комфортно. Що стосовно загальної кількості ударів? Загальна кількість ударів на один сеанс може коливатися від 2 до 2,5 тисяч ударів при більшості ентезопатії. На перший сеанс варто використати 2000 ударів, на наступні сеанси по 2500 ударів. Стосовно частоти, є думка, що чим менша частота ударів, тим глибше проникають хвилі даного фізіотерапевтичного впливу. Оптимальною вважається частота від 4 до 8 Гц. Відповідно, якщо ми будемо працювати на 8 Гц, наш сеанс пройде вдвічі швидше. Якщо ми будемо працювати на 4 Гц, сеанс пройде вдвічі довше. Це вже обирає лікар в залежності від конкретного випадку від 4 до 8 Гц.
Чи є необхідність в заміні елементів цього апарату? Принцип роботи ударно-хвильової терапії заключається в тому, що в даній маніпулі знаходиться спеціальна трубка, по якій швидко переміщується куля. Коли куля ударяється в насадку, формується енергія, яка потім передається в тіло пацієнта. Відповідно, ті елементи, які зношуються протягом роботи, це куля, яка рухається по трубці, та відповідно трубка. Оскільки апарат є якісним по своєму виробництву, то ресурс цих елементів доволі значний. Ресурс кулі – це 500 000 ударів, а ресурс трубки – 1 000 000 ударів або навіть більше. Звідки ми можемо дізнатися, скільки ударів виконав конкретно наш апарат? Протягом роботи є таке поле, на яке ми можемо натиснути, де написано Total Shots – загальна кількість ударів. І переглянути, скільки конкретно ваш апарат зробив ударів. Яка середня вартість проведення процедури ударно-хвильової терапії по Києву і Київській області? Ударно-хвильова терапія, відповідно, в залежності від клініки, від центру, ціна може відрізнятися. Я думаю, середній діапазон – це десь від 500 до 1000 гривень за один сеанс, якщо говорити про радіальну ударно-хвильову терапію. І це є, безумовно, перевагою радіальної ударно-хвильової терапії – це її ціна, тому що фокусована ударно-хвильова терапія, вона йде на декілька разів більша вартість сеансу, і це, відповідно, створює додаткові втрати пацієнта на лікування. Хоча, як я вже говорив, що наукові публікації говорять про те, що ефективність фокусованої та радіальної ударно-хвильової терапії суттєво не відрізняється. Шановні клієнти, колеги, пацієнти, якщо будуть питання стосовно роботи з даним апаратом ударно-хвильової терапії чи лікування тих діагнозів, які ми можемо лікувати з допомогою даного апарату, можете задавати їх під цим відео в коментарях, ми по можливості будемо на них відповідати.